О 3-й годині недільної ночі 26 березня годинник переведуть на годину вперед. Перехід на літній час вже традиційно проходить в останню неділю березня. Ми всі були б проти, якби вони лишили години у покої. Тому що навіть самим людям дуже важко. Я вам хочу сказати, в цьому плані важко. Важко перестроїтися за перший місяць. На дитину погано впливає, відповідно і на наш графік дня. На режим це, звичайно, дуже впливає, тому що зранку ми прокидаємося, не встигаємо погуляти у той час перед сніданком. Воно все здвигається, тобто цей перехідний тиждень ми втрачаємо. От, життя, в принципі, можна було б жити спокійно, але ми в якомусь такому дивному режимі. На жаль, так. Якби була моя воля, я б, звичайно, не переводила годинник. Про перехід на літній час можна сперечатися, адже у процедури чимало противників. Проте поки що її скасування не прийняте Верховною Радою. Оскільки ми є все-таки євроінтегрована країна, ми туди рухаємося, а вже понад 100 країн прийняли рішення переходу літній-зимній час, ми реально тут не маємо виходу, тому змушені адаптовуватися, саме адаптовуватися, тому що і переход на зимній час, і на літній, він дуже впливає на наш біологічний годинник. Оксана Стенич каже, особливо впливає зміна часу на людей з хронічними захворюваннями, зокрема серцево-судинної системи. Доведено вже, що саме під час переводу і особливо на літній час на 8% збільшується кількість інсультів. І саме по понеділках і в перший понеділок на 25% збільшуються виклики за серцево-судинні різні проблеми. І тому дійсно до цього треба готуватися. Причому варто готуватися, починаючи хоча б з п'ятниці, як дорослим, так і дітям. Це має пояснення з медичної точки зору. Є два гормони – мелатонін і кортизол. Мелатонін починає максимально синтезуватися біля першої години ночі. Саме тому важливо і для діток, і для дорослих засинання в районі 10-11 години, щоб він встиг синтезуватися. І знову ж таки вранці йде альтернативний гормон, він вважається гормоном стресу, це кортизол, це той гормон, який нас будить. Коли людина зазвичай пізно лягає спати, і вона просинається уже о 3-4 годині ранку, тому що дивиться на годинник, а годинник насправді переведений. І тому ми рекомендуємо завчасно планувати раніше засинання, для того, щоб було оце нормальне фізіологічне активне просинання. 2-3 тижні зазвичай триває фізіологічний перехід на новий час, тому важливо спокійне, завчасне, хоча б на годину раніше засинання. У сенсі не біля телевізора, комп'ютера чи з телефоном, наголошують медики. А ще добре прогулятися свіжим повітрям перед сном. Хто переносить, можна випити молока з медом або ж заспокійливий чай. І тоді ранок понеділка буде точно гарним.